він майже весь час іде в порядок. Коли він бачить перестове перешкоду, наприклад, мою руку, він намагається її обійти. Може реагувати на колір, світло, дальшну відстані, звуку і дотику. Робота, який оминає перешкоди, вигадали двоє рівненських десятикласників. Розумний, чутливий пристрій може стати помічником неповносправним людям. Це робот NXT, складається він з трьох моторів. Є датчик відстані, який дає задачу. Можна якби покращити інвалідний візок багатьох людей цим роботом, або людям, які з обмеженими можливостями зору, вони теж можуть допомогти цим роботом, так як він буде попереджати їх, наприклад, про наближення до якогось об'єкту. А ось такі конструкції будуть помічними у боротьбі зі стихією. 2000 вертикальних і горизонтальних пропелерів стримають буревії і смерчі будь-якої сили. Створюють потужний потік повітря, що протидіє потоку урагану, зменшуючи енергію цього урагану. Бажано ставити їх на місцях, де зазвичай були вже урагани, ну і часи відбуваються. Україна це не так тривожить, як там Америку, Австралію. Саме ці країни уже зацікавилися унікальним і вже запатентованим винаходом. Для жителів нашого регіону більш доречна сушарка для овочів та фруктів. Користь від неї подвійна. Живиться від сонця і максимально зберігає вітаміни. Вентилятори повітря затягуються всередину, всередині стоїть спіралічка, вона нагріває повітря. Сонячна батарея забезпечує і світло, і вентилятори. Загалом 16 цікавих і вартих уваги експериментальних розробок – це спільні досягнення юних винахідників та їхніх наставників. Рівненське відділення Малої академії наук уперше в трійці найкращих в Україні. Позаяк спромоглися не лише розробити загалом 39 унікальних моделей, а й запатентувати їх. Наше завдання – навчити дітей від ідеї до моделі запатентувати. Безумовно, ідея наступна – це втілення у виробництво. Є люди і є фірми, які цікавляться, які здатні пробувати, втілювати ідеї. Обласні посадовці, які зацікавлено розглянули учнівські розробки, поставили перед собою два завдання. Створити умови для того, щоб вони могли займатися наукою, починаючи вже хоча б там 7-8 класу. І друге наше завдання, яке я зараз бачу перед собою, виховати їх такими, щоб вони потім, навчаючись в кращих університетах світу, повертались до нас в Україну і працювали в нас в Україні. Саме на таку підтримку і сподіваються юні винахідники. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».